Закарпатські патрульні написали голові облдержадміністрації колективне звернення про факти порушень законодавства. 73 патрульні поліцейські написали голові облдержадміністрації колективне звернення, в якому заявляють про факти численних порушень законодавства, дисциплінарного статуту, приниження честі та гідності підлеглих з боку начальника управління патрульної поліції в Ужгороді та Мукачева Юрія Марцинишина, а також його заступника пана Неймана. Про це йдеться на офіційному сайті Геннадія Москаля. Наводимо текст звернення дослівно. Ми щонижче підписалися, а саме співробітники патрульної поліції, управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, які є невід'ємною частиною народу України, підтверджуємо той факт, що з боку керівництва управління, а саме начальника управління майора поліції Марцинишина Юрія та заступника начальника управління капітана поліції Наймана Валерія, мають місце численні порушення законодавства, дисциплінарного статуту, приниження честі та гідності співробітників, пригнічення морально-психологічного кліму мату колективу, упередженого ставлення до деяких співробітників та інше. Дана ситуація негативно впливає на роботу та підриває авторитет патрульної поліції. З огляду на викладене, ми висловлюємо недовіру керівництву та просимо вас надіслати комісію для врегулювання ситуації, що склалася, для недопущення негативних наслідків. Заяву Геннадія Геннадійовича важко коментувати. Я можу прокоментувати те і наголосити те, що з нашої сторони, тобто за цей список, який був оприлюднений, під яким підписалися 73 патрульних. Організаторами або ініціатором цього збору підписів були ряд патрульних поліцій, відносно яких на даний момент здійснюється службове розслідування за порушення службової дисципліни. Це по-перше. По-друге, що коли доносилося і при спілкуванні з патрульними, привід був для того, щоб підписалися. Тобто їм аргументували за те, щоб ви якщо підписуєтеся, то в підтримку тих осіб, відносно яких ведеться службове розслідування, щоб їх не звільнили, а просто притягнули до дисциплінарної відповідальності. Ось це такий був акцент, на що люди, не читаючи, багато хто повівся і підписалися.